Лекцію про міфи та правдиві історії, пов'язані з Сумами, сьогодні читав сумський краєзнавець Олег Корнієнко. Лекцію відвідали історики, краєзнавці та сумчани, які цікавляться історією міста. Усього близько 70 людей. Я майже кожного разу приходжу на зустріч з Олегом Корнієнко. Завжди отримуєш якісну інформацію, цікаву якісну інформацію про історію нашого міста, традиції. Так, ну, з міфами майже я всім знайома, вже давним-давно вони для мене розвінчені. Взагалі-то я прийшла сюди через сина, адже він цікавиться історією Сум, Сумщини. Я думаю, йому буде цікаво, це, можливо, щось нове дізнається. Перед початком заходу Олег Корнієнко розповів нам про один із міфів. Один міф – це розбійниця Кондратєва, і друга історична правда – це жіноче поховання в Воскресенському соборі. Дмитро Григорійович Гумілєвський, відомий більше як архієпіскоп Філарет, який написав в 1857 році історико-статистичне описання Харківської єпархії. Це була достатньо на той час і на сьогоднішній день солідна краєзнавча робота. Він згадує про міф, згідно якого у полковника Герасима Кондратєва була сестра злої вдачі, яка займалась розбійництвом, і за це він її замурував у стіну.